Ось вони, героїні чемпіонату України з художньої гімнастики. Дівчата зуміли перевершити себе і привезли зі столиці срібні медалі в командній першості. Дівчатки справились. Друге місце для нас – це не просто призове місце, це победа дівчат над самими собою, тому що складно було і вес збрасувати, і вийти в форму хорошу. 14-річна Емілія Лавринець пишається своїми досягненнями. У командному залі вона поступилася лише представницям знаменитої школи Дерюгіних. Натомість випередила суперниць в особистому заліку серед спортсменок 2006 року народження. Суперники були, головне, з Києва. Київ один. Там сильні дуже гімнастки і школи Дерюгіних. Я хорошо виступила, і мені поставили більше балів. Є чому радіти і 13-річній Софії. Вона також до командного успіху може додати і срібло в особистих змаганнях серед спортсменок 2007 року народження. Більше всього подобалося ступатися з скакалкою, тому що це мій улюблений вид. Мені дуже подобається там музика. Аріна Кравченка – одна з найдосвідченіших у команді. На всеукраїнських змаганнях дівчина виступала з м'ячем та булавами. Розповідає, майже не хвилювалася. На удивлення все спокійно було. Звісно, присутствувало небольше хвилювання, але я чекала, що буде страшніше. Вийшли спокійно, зробили своє діло. Крім того, срібні нагороди отримали Аліна Бойко, Любов Козакова, Анастасія Костенко, Галіна Маленко, Кіра Шкирикіна, Дарина Учеренко і Марія Жеменська. Тепер гімнастки щодня по 4-6 годин тренуються вдома та готуються до нових стартів. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».